Жнива 23-го року, сьогодні обмолочено 85% ранніх зернових. Всього ранніх зернових в цьому році до збору 327 тисяч гектар. Але традиційно Полтавщина – це область, яка в основному сіє пізні культури, і практично 1 300 000 гектар ще треба буде зібрати восени кукурудза, соя, соняшник. Якщо говорити за тенденції щодо структури посівів, то кукуруза залишається основною зерновою культурою, незважаючи на проблеми минулого року із збиранням і доведенням її до кондиції, тобто сушка, ви пам'ятаєте, упади не давали збирати, потім проблеми з постачанням електроенергії і сушарні комплекси не могли повністю ефективно працювати. Але все рівно 500 000 гектарів аграрії наші засіяли, це найбільше площі посіву кукурузи в Україні. Крім цього, дещо зменшились площі посіву соняшник, і на сьогодні перевага дається сої. Я не ще скажу, це пов'язано із ціновою ситуацією, соя на сьогодні знову вигідна культура. Якщо говорити за жнива, на сьогодні вже намолочено 1,5 мільйона тонн, буквально нещодавно ми говорили, що маємо перший мільйон, 1,5 мільйона тонн ранніх зернових культур. Намолочено на, якщо порівняно з минулим роком, на цю дату, на 600 тисяч тонн більше, ніж в минулому році, і середня урожайність склала 55 центрів. Це практично на тонну 300 більше з кожного гектара, ніж в минулому році. Якщо говорити за основну культуру, то пшениця намолочена 1 200 000, і це на 500 000 більше, ніж у минулому році, і урожайність склала майже 60 центрів з гектара, практично на 1,7 тонни з кожного гектара більше. На жаль, погодні умови вносять свої корективи, і практично опади, які продовжувалися під час всіх жнив, вплинули і на темпи, але ми в темпи збираємо в оптимальні сроки. Зазвичай область жнивувала десь до 10 серпня. І я думаю, зараз настають такі більш-менш погожі дні. Я думаю, наші аграрії до кінця першої декади завершать жнива. Але є інша проблема, це погодні опади впливають на якість зерна. Тому що частими опадами вимивається клейковина і зерно втрачає якість і свою класність. На сьогодні, наприклад, якщо брати пшеницю, то продовольча якість пшениці на рівні 50%. Якщо говорити про потреби області, і про той мільйон, який ми вже маємо, це цілком достатньо з лихвою потреби області, але тут же треба говорити ще і про те, наскільки аграрії наші зможуть отримати прибуток від такої культури, як пшениця і інші ранні зернові культури. Так от, в середньому у нас в області порядка 70% зібраного урожаю пшениці завжди були продовольчі якості. В цьому році так. І переважно це зерно 3-4 класу, це вважається так і продовольче, і досить мало зерна 2 класу. Ну, на це особливо не буде. Але я хочу сказати, що і інша проблема щодо фінансування всіх заходів, що передбачає технологія, зокрема, це підживлення, це обробіток від хвороб, це також впливає на, і на якість, і на врожайність. Коливання врожайності по пшениці, наприклад, в зимній області, від 40 центнерів до 90 центнерів з гектар. Тобто, ви бачите взагалі потенціал області, коли підприємство отримує 90 центнерів з гектар. Це практично декілька років назад, коли приїздили наші колеги із провінції Ено,
із Білі. Да? От, і коли обговорювали питання, то от, у них середня там вже на 70, 80, до 100 центрів, але в них взагалі не буває мінусових температур, плюс у них опадів завжди вдвічі більше, ніж у нас. Тобто в таких умовах, як працюють наші аграрії, ми можемо отримати високу врожайність. Але багато аграріїв не змогли забезпечити технологію обнесення мінеральних добрив через значні цінові коливання на ті самі мінеральні добрива. Я вам наведу приклад, наприклад, аміачний сіль, одні з основних азотних добрив. То якщо в 2021 році ціна на тонну була 12 тисяч гривень, в 22-му 26,5, то в 23-му 35 тисяч тонн. Це тобто до попереднього року зростання склало 75%. Зрозуміло, що при такому рості, а якщо говорити, наскільки збільшилась ціна на пшеницю в цьому році, то вона збільшилась на 15% порівняно. А от якщо говорити за сою, то ціна до минулого року збільшилась на 70%. Тому я вам перед цим говорив, що чому пріоритети зроблені на сою? Звичайно, вона ніколи не буде площа більше, ніж кукурудза, але по ній з минулим роком збільшились посіви сої. Якщо взагалі говорити за ситуацію, то ми починаємо, вірніше, наші аграрії починають відчувати певні проблеми і пов'язані із проблемами з збутом. І вже тут проблеми з збутом не пов'язані, його, в принципі, можливо зараз зберігати. І зазвичай зерно пшениці наші аграрії зберігають і тривають його до жовтня-листопада, коли ціна піднімається. Але і вперше, і в жнива, звичайно, ціни нормальні, ну, відповідно до того, як хотіли б аграрії, і не було. Але буквально за останній тиждень ціна на пшеницю зменшилась на 4%, це десь на 200 гривень на тонну, і ми це пов'язуємо з тим, що є певні проблеми з збутом, пов'язані із порушенням зернового коридору. І єдине, що ми сподіваємось, що наші аграрії, ну, знають можливість витримати певний період для того, щоб дочекатися, коли надається ситуація. Всього ємності в області порядка до 6 мільйонів тонн. На початку жнив у нас було зайнято тільки ємності в обсязі на 1,3, на 1,5 мільйона тонн було зайнято. Тобто питання, що нема де сипати цьогорічні збіжжя, сьогодні не стоїть.